Всім привіт! Сьогодні у нас цікава розпаковочка. Це посилка з Малайзії. Я познайомився на просторах інтернету з людиною з Малайзії. Він також збирає монети та банкноти. І ми з ним вирішили обмінятись банкнотами та монетами наших країн. Це у мене перший досвід обміну банкнотами. Раніше тільки купував. А ви коли-небудь обмінювались банкнотами або монетами з іноземцями? Напишіть в коментарях про ваш досвід, буде цікаво почитати. Мій друг не міг відправити напряму з Малайзії, бо через війну зараз немає авіасполучення наших країн, тому він відправив листа, коли перебував в Індії. Дійшов лист до мене за місяць. Ось і наші банкноти. Це у нас 20 рінгіт. З морськими черепашками. Десять рінгіт. І якась квітка на звороті. Мені здається, це хижа квітка. П'ять рінгіт, полімерні. На звороті якісь дивні птахи. Навіть не впевнений, що вони реальні. Треба буде пошукати інформацію. І один рінгіт. Що цікаво, лицева сторона банкноти майже однакова. Просто в різних кольорах. На оберті щось незрозуміле, якийсь орнамент. До речі, курс валюти. Один малайзійський рингіт дорівнює 8 гривням. Далі монетки. Зараз розпакуємо. Це у нас 50 сен, як наші 50 копійок. І знову цей орнамент, який був на банкноті 1 рингіт. Далі у нас 20 сен, 2009 рік. І тут 5, 10 і 20 сен. Це більш нові монети 2020-2018 роки. Далі у нас монетка з якимось красивим візерунком. Це 50 сен, теж сучасні 2021 року. І 1 сен, 2005 рік. На оберті якийсь начебто барабан чи що. Треба буде пошукати інформацію про ці монети та банкноти. Ось таке чудове поповнення в мене сьогодні від малайзійського друга. А від мене в Малайзію поїдуть гривні. Ось я підготував на відправку банкноти. Номіналом 1 гривня. 2 гривні. 5 гривень. 10 гривень. 20 гривень. Далі у нас 20 гривень 160 років франка 2016 року. І 20 гривень пам'ятаємо, не пробачимо 2023 року.
Також відправлю монети. 1 гривня жовта в двох варіантах. $0.50, $0.25 і $0.10. Також сучасні монети 10 гривень, 5 гривень, 2 гривні і 1 гривня. І вже вилучені з обігу 5, 2 і 1 копійки. Досить цікавий досвід. Думаю, спробувати ще з нумізматами і боністами інших країн обмінятись. Як щось вийде, обов'язково покажу в наступних відео. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.